Вітаю! Я Софія Петрова. І далі коротко про погоду. 10 липня в області переважно сонячно. У Черкасах буде до 33 градусів день та 25 градусів вище за нуль вночі. Сонячний день буде в Умані та Звенигородці. Температура триматиметься у межах 30-34 градусів з позначкою «плюс» в день. Вночі ж буде 22 градуси тепла. На жителів Канева та Золотоноші також чекає сонце. Стовпчики термометра в день покажуть 33 градуси, а вночі – 23 з позначкою «плюс». На жителів Сміла та Чигирина чекає спекотний день. В день – 34 градуси над нулем. Уночі ж – 25 градусів тепла. А я бажаю вам гарного настрою. До зустрічі на телеканалі «Вікка».